Доброго дня, шановні колеги, вас вітає канал «Чудо пчела». В сьогоднішньому своєму ролику я хочу поговорити про вулик із ППУ. Можу сказати, що він в мене майже рік. Він приїхав десь в жовтні місяці до мене, в листопаді я їх переклав бджіл з одного вулика в цей, і вони зимували. Зимівля пройшла чудово. Там сімейка була невелика, 4 чи 5, точно не пам'ятаю. Там в попередніх роликах я прикріплю, де буде видно. Так, що хочу що по ньому ще сказати зараз. Навесні в мене було, там знизу закладалася заслонка, щоб прикривати, але вони в мене зимували без заслонки повністю на відкритому дні. Що я замітив, що розвиток був трошечки притуплений, так би мовити сказати, за рахунок того, що було не прикрите сітчасте дно. Порівняно з дерев'яними аналогічним вуликом. Далі, що відбулося? Я прикрив дно, лишив десь 30% сітки, і розвиток набагато інтенсивніше пішов в даних сім'ях. Що подальше? Сім'я розвивалася, розвинулася на цілий був корпус. Ну, потім вже розвиток у них зрівнявся, і вони вже працювали на одному рівні, що дерев'яний, що ППУшний вулики. Потім замітив, що в дерев'яному бджоли викучуються, і в ППУ почали викучуватись. Тому я повністю витягнув заслонку, і сітчасте дно в мене зараз на цілу поверхню. Це десь приблизно там 80%. По медозбору, що відбувалося? В даному вулику, в мене, як бачите, 300-й корпус плюс 145-й корпус. Можу сказати вже з увіреністю, що в дану надставку бджоли заходять набагато інтенсивніше. Зайшли на пусту вощину, на вощину саму. Не на суш, а на вощину було. Закладена вощина, і вони відтягнули, де перевага з дерев'яним, вони не хочуть заходити. На вощину вони взагалі не зайшли, вони на суш ледве зайшли. А тут вони зайшли на вощину, відтягнули мені корпус вощини. Це після того, як було навесні вже проданий від них пакет. Вони в мене розвилися, відтягнули корпус вощини. Ще я з них взяв, був акацію, я з них взяв, і соняшник, от десь буквально 2 тижні тому я з них викачав, був соняшник. Ось сімейки працюють непогано, зараз може покажу. Так, що ще хочу сказати, що це пройшов вже майже рік, я його ще не покрасив, я буду якось на осінь перекрасити його. Можемо бачити надставка. Без роздивительної решітки працюю я тут. Тому, ну, середню рамочку. Це хочу показати, це після відкачки. Я не дивився вже до них тиждень, що вони тут зробили. Чи осушили їх. Корпус треба буде вже знімати. Бо соняшника більше не буде в цьому році. Що я хочу сказати, вони залили далі метка. Попідносили тут меду. Як бачимо, решітки немає. Бджілки спокійні, працюють. Після продажі пакета, він був невеликий, пакет продавався 4 рамочки, коли продавалось був повний корпус вже даної сім'ї. 10 рамок щільно обсижених було. Як продалося, це залишилося. Це було залишилося 6 рамок, де далі підставлялося вощина, не суша вощина, підклалася матка зразу, неплідна.
Вона через день 10 днів обліталася і почала сіяти. І я кажу, що я ще з нього взяв тоді акацію. Вже вони надставку були занесли, хоча не всю відтягнули, але пару рамок акації я взяв. А тепер повністю вони занесли соняшнику, я відкачав. Ну і зараз порівняно з дерев'яним вуликом, там набагато більше бджоли. Меду. Теж я б сказав, що набагато більше, хоча тут, коли почалося медозбір, якось бджола, тоді було багато вулику, потім масово вилетіла, що майже на розплоді бджоли не було. Значить, комфортніше вони себе почувають в даних вуликах. Ну і треба буде, напевно, ще кормушку до них, до цього даного вулика докупити. А подальшому ще собі з 5 штучок, напевно, прикуплю. І будемо далі проводити тестування. Ну, один з таких недоліків в даному етапі це немає, куди пилковловлювач перекрутити. Треба донний пилковловлювач до цього вулика, і тоді щось можна буде говорити з ними. Когось є якісь запитання, задавайте, може я щось не уточнив, не розказав більш детальніше. Кому щось буде цікаво, звертайтеся, номер контакту прикріплю в описанні. Кладемо клас, всім до зустрічі, пока-пока.